Компанія Керхер, яка вже 80 років є лідером на світовому ринку техніки для прибирання, завжди намагається бути ближчою до своїх клієнтів, робити їх життя максимально комфортним. Керхер працює в Україні 8 років і третій рік поспіль влаштовує для покупців розіграші авто. Запустили ми цю систему в 2012 році. Ми розіграли в перший рік Volkswagen Polo, а от другий рік ми розіграли Volkswagen Golf. І в цьому році ми ще раз розіграли Volkswagen Polo. У розіграші брали участь всі покупці міні-мейки K5 Compact Car, які зареєстрували свій товар на офіційному сайті. Стартувала акція півроку тому. Щомісяця компанія Керхер розігрувала між учасниками господарські пилососи. Кожного разу вищого класу. І нарешті суперприз – автомобіль Volkswagen Polo. Переможця визначила Фортуна. Серед сотень серійних номерів міні-мийок вибрали один. В списку реєстрованих покупателів уже знаходимо город Одеса. Владислав Воробьов. Із переможцем зв'язується телефоном. Вигране авто він зможе забрати вже на початку наступного тижня. Владислав не приховує радості і здивування. Говорить, це вже четверта мийка Керхер, яку купує його родина. Генеральний директор Керхер в Україні Лілія Седлар розповідає, такі акції для компанії дуже важливі. Ми знаходимося на ринку України з 2006 року. Ми стабільна німецька компанія з німецьким капіталом. Розыгрыши такие мы проводим для того, чтобы показать клиенту, что мы остаемся с ним всегда и очень хотим, чтобы он оставался с нами. Даже в этом году, в такое сложное время, как для нас, для всей страны и для компании, мы решили обязательно сделать это, для того, чтобы клиент понимал, что мы будем это делать, мы стабильные, мы никуда не уходим, мы здесь и мы остаемся на этом рынке. Компанія Керхер обіцяє радувати своїх клієнтів і надалі, готує нові сюрпризи. А також щороку розширює лінійку продукції на 100 найменувань. Усі новинки можна придбати і в Україні, фірмових магазинах Керхер.